Так, давайте пройдемося по цінам на продукти США. От зараз я дивлюсь оці. Хліб такий, ну він нарізний, м'який, ну в принципі він мені підходить, я його купую. 3,27, да? І от разом це йде Great Wall компанії. Синій, червоненькі. От. Коричневенькі упаковки від неї хліб. І коштує $1.48. Як бачите. Ну це знову ж таки, це ціна не цього, а оцього хліба. Оцього хліба. Оця ціна, це до цього. А цей вже йде 3,34. По я купував їв для порівняння, скажімо, цей і оцей, вони однакові, а ціна в два рази більша. Тепер давайте до булочок. Подивимося. Ось Great Wall, ну це такі гамбургерні булочки, вони за $1.53. І для хот-догів теж $1.53. Це самі дешеві такі, а тепер такі ж самі. Де зараз їх тут? Їх немає зараз, да? Не бачу їх в іншому місці. Покажу. Ну, десь по, скажімо, по об'єму упаковці такі ж самі, а бачите, в два рази дорожчі. 3,82. От, 3,84. От. Ну, ось хліб теж по 3,54. 3,54 це для тих, хто типу вважає, що вони купують кращий хліб. А в дійсності, ну от є $1.98, ця компанія дешевше продає. Все розраховано на те, в США дуже впливова, впливає на вибір покупців в більшості марка компанії. Або те, що вони типу, заявляють. От так само, як на заправках бензин. На різних заправках один той самий, з Техасу, грубо говоря. А ціни різні. Тільки від того, що компанія може зробити рекламну компанію таку, що підняти ціну і будь купляти. Звичайно, як тільки ціна не будь купляти, ціна буде падати. Є от такі варіанти хлібу. Скажімо, більш дорожчі. Це вже розраховано і такі от, скажімо, батони. От. Я їх купляв, знову ж таки, по харчовим властивостям вони всі однакові. Тепер можете порахувати, яка економія. Якщо, ну, говоря, буханка хліба, як я там казав, $1.53. От я взяв зараз, до речі, одну таку буханку і дві булочки під хот-доги. Ну я їх під хот-доги не використовую, я їх просто так. Тепер давайте поїдемо до м'яса. Тобто основне харчування людини, я не буду показувати полки там усім, тут дійсно, що різні, все що хочеш, можна купити. В тому то й проблема для витрачання грошей. Ось, бачите, м'ясо 26. Ну, це тут я. Що треба показати? Полочок багато, можна дуже багато всього знімати. Але ну, воно не показово. Якщо питання того, як можна мінімально вкластись в витрати по харчуванню, от, то є, от, наприклад, ось такі за 5,26.
Донбасу. Зараз покажу ще один приклад. Тобто, що я хочу сказати? В США можна знайти однакової якості хліб, м'ясо і все інше, який буде дорогий, а буде дешевий. Тільки треба дивитися. Вона скаже, якісь ці такі булочки, невелика кількість, то 4,48. Тобто, якщо є бажання витрачати гроші, а не економити, можна витрачати. Давайте зараз подивимося на... Оця компанія Great Value, вона цікава чим, що вона старається в будь-якій сегменті продуктів виставляти саму низьку ціну. Ну, наприклад, для цього Hickory Smoked Bacon 4,38. Є такі от ковбаски за 3,98. Але я хочу на прикладі вам показати. А, тут ціни не є. Є. Сосисок. Скажем. А, де, ось пишу. 4,98. Ось така велика упаковка сосисок. Скільки тут їх? 1 кілограм 130 грам. От 1 кілограм 130 грам. Сосиски за 4,98. Ну, порахуйте, скільки сосиски будуть коштувати. Є ще дешевше. 4,82. А тут написано 24 штуки. Family pack. Кілограм 360 грам. За 4,28 доларів. Тепер можна порівняти з тим, що є в Україні. Ну, звичайно, є інші ціни, можу показати, от там дорожчі. Але завжди можна підібрати для вашого бюджету ну, якби найдешевший товар. От, давайте ще поїдемо до молока. Тут сири, звичайно, теж можна брати. Я беру, купую сир в магазині Costco, там ще дешевше, ніж тут. Ось, наприклад, теж приклад. Full-fat coated cheese. Це такий білий сир, наш ворог. Коштує 7,17. 7,17. А ця маленька упаковка 4,20. За 4 біля 5 доларів я купую оцю велику коштую. Щоб розуміли різницю цін. Я ось купую цей кефір, він нагадує наш український. До речі, це з України іммігранти, створили компанію LifeWay. І виробляють, тобто не дають. Ось ці ціни. Це з добавками, а справа чистенька. Ну і давайте молоко подивимося. Так, вони тут є. Ось упаковка 40 баночок такої води за 5 доларів. Зараз дуже жарко в Бейкерсфілді, а тому такі великі масиви води продають і всі купують. Я теж купую. Ну, і молоко покажу, щоб зрозуміли ціну. От, галон 3,45. В галоні це біля 4 літрів.
Молоко я не купую, не знаю, яке саме дешеве, але це, мабуть, саме дешеве. От є, будь ласка, за 5. А фактично вони всі однакові. Можна подивитися. Тобто різниця, ну і де ж упаковка однакова. Знову ж таки, це просто компанія Great Wall. Вон там. Great Value. Great Value, яка виставляє найнижчі ціни. Ще раз, 3,45 за авто. І так у всьому. Давайте зараз подивимося, цікаво я вас покажу. Ось я приїхав, зараз я покажу. Ну, це такий Walmart. Це, до речі, я знаходжусь в Walmart. Зараз я покажу Пепсі. От Пепсі. Двухлітрова. $1.98. Навіть є на Cherry. Отака Cherry Пепсі. $1.78. Будь ласка. І, до речі, Пепсі будь-яка. Класична. З Cherry, вони, до речі, вишню теж полюбляють, як в Україні. Zero, без цукру Пепсі класична, без цукру з Cherry. От тут написано. І дієтичне ще є. І всі по такій ціні. Або от $1.78, або $1.98. Це популярний тут доктор Пепе, я його теж купую. Купував. Тобто мені навіть більше подобається, ніж Coca-Cola і Pepsi-Cola. Називається Dr. Pepper. Американці дуже багато його теж п'ють. А якщо вже такі не розкручені марки, як от Sam's Cola, да, то, будь ласка, $1 за 2 літри. І замість, вони тут пишуть ці літри, а не всякі гліби там і все. Хоч воно там, скажімо, ось тут показує, що там 3,6 FLEOS, це американська. Але основне 2 літри йде чомусь. Невідомо чому. На американському ринку вони так пишуть. Ну от, будь ласка, $1. $1. От. Доктор Сандер теж $1 або $1.48. Справа в тому, що в США дійсно реальна сильна конкуренція. Ну, звичайно, будуть ще такі різні упаковки, вони вже дорожче будуть, там таке розтрутка. Але якщо є бажання купити дешеве, то завжди знайдете. Ну ось марка Squirt, вона більш розкручена, вона просить 2,62. Тут якась ще AB, Avenish Endeavor, не зрозуміло як. Coca-Cola. Coca-Cola теж, ну будь ласка, от. $1.98. Можете порівняти, яка ціна на Coca-Cola зараз в Україні. От є теж Zero Sugar, класична, така і інша, а теж Cherry. Ще раз хочу сказати, що я здивувався, американці такі ж самі як це, прихильність, як і у нас. Скажімо, вишня тут на розхват. Я от вишневе варення не можу знайти. Його розбирають зразу. От. Ну, я думаю, на сьогодні хватить.